В Івано-Франківську стилісти-шопери відтворили справжню новорічну історію для місцевої попелюшки. Під час вечірки на очах у присутніх звичайну домогосподарку перетворили на справжню леді. Головною героїнею дійства стала 32-річна Галина Гаврляк. Жінка присвятила своє життя вихованню дітей. Зізнається, за домашніми клопотами зовнішній вигляд інколи відходить на задній план. Відтак природної чарівності та жіночності їй спробували надати місцеві профі. Кардинальна зміна зовнішнього образу Галині імпонує. Каже, поради від майстрів краси та стилю корисні для кожної жінки. Мені було дуже важко вибрати свій стиль, вибрати одяг, який з чим гармонує. Я навчилася стилістами, як підбирати основну базу, що повинні бути основні базові речі, а от брендові якісь речі, їх не повинно бути дуже багато в гардеробі. Над трьома різними образами жінки працювали професійні шопери. Це стилісти, візажисти та перукарі. Вони підібрали неповторний стиль для героїні вечірки – романтичний, елегантний і повсякденний, з урахуванням її особистого ритму життя. Аби з'ясувати, якою є головна героїня насправді, стилісти застосували професійні прийоми. Спершу ми з нею познайомилися та з'ясували головні задачі, які сформулювати перед собою, тобто визначили її головні потреби. Виявилося, що вона мама прекрасних дітей, і більше ми орієнтувалися на те, щоб створити більш практичні образи, але водночас додати якоїсь свіжості, додати якоїсь новизни, чогось цікавого та привабливого. Звісно, потрібно звертатись до професіоналів-візажистів через те, що, по-перше, це окрема наука – візаж. По-друге, не кожна жінка бачить себе в дзеркалі так, як бачить її професіонал. Під час пряникової вечірки гості отримали декілька професійних порад щодо власного стилю. Попри те, що в Івано-Франківську агентства шоперів вже активно працюють, більшість модниць вагаються, чи потрібен їм шопінг-порадник. А дарма, переконують організатори вечірки. Адже ці люди підкажуть, як повсякчас можна бути гарною за мінімальні витрати. Шопер просто робить оптимізацію покупок. Тобто він робить таким чином, щоб ця покупка була корисна для вас, щоб ви її носили. Наприклад, можна купити ковтинку для одної дівчини, для іншої дівчини вона буде зовсім не актуальна. Безпосередньо шопер займається тим, що він просто відчуває, що до чого, і таким чином підбирає такі речі. На переконання шоперів, перевтіленню на попелюшку сприяє внутрішній стан жінки, її світогляд. Вона має поглянути на себе заново і полюбити своє відображення. Саме такою виявилася Галина Гаврляк, стверджує, зміна стилю стане початком нового життя. А в майбутньому попелюшка має намір працювати в індустрії моди. Віра Лучина, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.